de cafecita. A tutti vi te cacrase piste. Ci prosto slovnia tu. Ci prosto slovnia, vi ako ne krasivo to pilinje. В прошлом уроці були білі з червоними тюльпанами. Тепер червоні анютіними глазками. Як вони красиво то все. Тюльпани вже відходять. Я балдію. Я так люблю квіти, що в мене нема слів. Яка тут красота. Таке длінне, ні кінця, ні краю. З обох сторін. І на другій стороні там є. У другій стороні теж саме.